Понад 116 тисяч мешканців Закарпаття минулоріч отримали гуманітарну допомогу від Товариства Червоного Хреста України. Зокрема, харчі, засоби гігієни, предмети побуту тощо. Таку цифру озвучили в найбільшій гуманітарній організації краю, підбиваючи підсумки роботи у 2023-му. Загалом Червоний Хрест в області реалізував 19 гуманітарних програм, і усі вони спрямовані на допомогу внутрішньо переміщеним особам та місцевим мешканцям вразливих категорій. Серед наймасштабніших – проект «Шелтер Плюс». Найбільш така відома програма – це програма підтримки прихистків. Іде мова про ремонтні роботи, іде мова про оснащення, побутову техніку, меблями, іншим інвентарем, для того, щоб розміщувалися для тимчасового компактного проживання внутрішньо переміщені громадяни. Таких прихистків було відремонтовано 14 і оснащено 17 прихистків. Це велика потужна програма, за кошти Австрійського Червоного Хреста реалізувала. Нині міські та районні організації Товариства Червоного Хреста продовжують роботу у найбільших населених пунктах краю, безкоштовно надаючи гуманітарну, медичну, психосоціальну підтримку. Також спеціалісти організації займаються відновленням родинних зв'язків, просвітницькою діяльністю, навчають надавати першу допомогу та чимало іншого. Крім того, ми реалізували програми внутрішні. Це програми як супровід хворих, іде мова про медичний, психосоціальний супровід хворих на туберкульоз. Це як пропагання донорства, донорського руху, це як розвиток соціальної їдальні Червоного Хреста, це як прихисток для літніх людей, які в нас працює вже більше 30 років на території області. Ну і ряд інших програм, якими ми займалися. Аби мати змогу втілювати масштабні проекти, у товаристві залучають низку партнерів, як з України, так і з-за кордону. Серед тих, хто допомагає на Закарпатті – Австрійський Червоний Хрест. Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста України виконала величезну роботу за останні 2 роки. Австрійський Червоний Хрест за фінансової підтримки програми уряду Австрії підтримав організацію впродовж цього часу. Переважно ми співпрацювали у сфері реновації колективних притулків для ВПО, розподілу допомоги та видачі ваучерів для внутрішньопереміщених осіб, а також мобільних медичних бригад у віддалених районах Закарпаття та домашнього догляду для осіб похилого віку. Ось такі основні напрямки. Цього року потреби все ще великі, і Українському Червоному Хресту доведеться зробити багато. І я радий, що Австрійський Червоний Хрест все ще може продовжувати підтримку. В обласній військовій адміністрації розповідають, з початком повномасштабної війни співпраця з Червоним Хрестом набула більших масштабів. Відтак нині спільно працюють над втіленням низки проєктів. З ними комфортно працювати, вони постійно реагують на наші запити. Є в них і догляд вдома, що допомагає нам по територіальних громадах, і зареєструвалися для надання соціальних послуг по державних програмах. Тому що ми будемо з ними нарощувати співпрацю і переконувати донорів, що реально це їхні і транспортні послуги, і мобільність, і точки видачі в зимовий період, і соціальні їдальні приносять дуже велику користь. Так що дякуємо за роботу, будемо з ними і надалі співпрацювати. Детальнішу інформацію про роботу обласного осередку товариства та усі діючі програми можна дізнатися на сторінці «Червоний Хрест Закарпаття» у мережі Facebook.